Всім доброго ранку. Сьогодні п'ятниця, 15 вересня. Розпочинайте свій ранок у світі разом з СК1. Тож, заварюйте чи розчиняйте свою каву і приєднуйтесь. Так, п'ятниця. Який, знаєш, такий от присмак в цьому слові п'ятниця? Це означає, що вже скоро вихідні, але попереду ще цілий день. Тому давайте, долучайтесь до нас, ми будемо разом з вами доводити до вас цікавенькі новини, як завжди. Для вас працюють. Хто? Для вас працюють Ольга Топольницька. Та Ігор Клань. Починаємо. Так, починаємо традиційно з іменин. Хто сьогодні святкує свої свята? Це Антон, Іван, Леонід, Федір, Пилип. Чоловіча компанія. П'ятниця вечір. Святкуйте іменини. А щодо історії, що сьогодні трапилося у світі, загалом в історичному. 1928 року шотландський мікробіолог Олександр Флемінг виділив антибактеріальну речовину, яку назвав пеніциліном. Тобто вчений винайшов найпопулярніший нині антибіотик. Так. У 1935-му державним символом Німеччини стала свастика. У 1971-му 12 канадців з Ванкувера заснували екологічну організацію Greenpeace, найпопулярнішу природоохоронну організацію у світі. А у 1997-му зареєстровано домен Google.com, який є найвідвідуванішим сайтом у світі поряд з Фейсбуком. Так. Ось такі от визначені події трапилися цього дня у світі. А що ще трапилося цікавого? Найцікавіша, мабуть, новина, яка просто зараз на слуху у всіх, і кожен вже, мабуть, лінивий її не обговорив, тобто ми. Зараз обговоримо ще. Це, мабуть, презентація нового айфону від компанії Apple. 12 вересня була презентація, наскільки я пам'ятаю. Презентували iPhone, компанія Apple презентувала iPhone 8 і відразу... Або X, його ще називають. Почекай, почекай, 8. Чекаю. Та відразу 8S. А X? Була спершу презентація iPhone 8 та 8S. Це, як сказав наш режисер прямого ефіру, мабуть, найшвидше так ці моделі айфони не виходили з обігу, це не старіли. Тому що відразу після 15 хвилин презентації презентували новий iPhone X. А цікаво, хтось встиг купити перший, а через кілька хвилин другий? Можливо, є такі колекціонери, хто колекціонує всі. Мене, наприклад, я ще не встигла перший купити. Не встигла. Навіть найперший. Я не знаю, чи є. Не як, знаю, як, чи як я виглядає не перший iPhone. Я скажу так, що iPhone X, вони, ну так, його назвали римською буквою X, або 10-й iPhone спеціально компанія випустила задля того, що у них 10 років компанії. І тим, ювілейний. Так, ювілейний. Як 10-й. Монетка. Відразу пропустили 9-й, 8S, 9-й нам не потрібно, X. Що ж цікавого, як ця модель відрізняється від попередніх своїх моделей взагалі. В новому iPhone X немає звичайної для користувачів Apple кнопки Home. Вона стала віртуальною. Замість цього з'явиться Face ID, сканування обличчя. Якщо в попередніх версіях 7 і 8, 8S були сканування пальцями, тут вже сканування обличчя. Обличчя, так? Лише власник може взяти телефон до рук і просканувати. Ну, якщо у тебе є сестра-близнюк, вона також зможе розблокувати твій iPhone 10. Так, дійсно, розробники стверджують, що смартфон стежитиме за тим, як змінюється ваше обличчя. Наприклад, якщо у вас відросте борода, iPhone вас все одно впізнає. Якщо ви жінка, у вас відросте борода, iPhone вас впізнає. Мама не впізнає. Мама не впізнає, але iPhone впізнає. Так. iPhone X отримав оперативну пам'ять об'ємом 3 ГБ, 128 або 256 ГБ вбудованої пам'яті. Крім того, в гаджеті реалізована технологія безпровідної зарядки завдяки скляному корпусу. А і до речі, заряджатись буде швидше на 50%. Вона заряджатиметься впродовж 30 хвилин. Так, це так, значно так, швидше так. Зараз. Коштуватимуть такі моделі 8-й iPhone, називаємо його так, ну що називаємо, так він і називається. Коштуватиме ціна буде від 699 доларів, 8S, ой, 8 плюс, а не S, я перепрошую, 799 доларів і найновіший, 10-й, буде коштувати 999. А, до речі, щодо кольору, він буде в двох кольорах, срібний і космічно-срібний. От так. Хто женеться за новими гаджетами, за новинками, тому купуйте собі 10-й iPhone. Давайте далі. Так, рухаємось далі. Щодо цікавого, цікава новина для любителів саги
«Гри престолів». О, це я. Телеканал HBO випустив документальний серіал «The Game Revealed» про закулісся зйомок саги. Фільм про фільм має 7 епізодів, присвячених кожній серії кіносаги. Триватимуть вони близько години, тобто кожна окрема серія – це сезон. Кожен з епізодів документалки міститиме інтерв'ю з акторами та всіма, хто працював на знімальному майданчику, а також будуть в ньому показуватись найприголомшливіші моменти сезонів. Вже є, вже можна дивитися його? Так, вже є, а підписники телеканалу можуть отримувати серії сповіщення про виход серії, щопонеділка вони виходять. Ну, як і виходили серії сьомого сезону, щопонеділка. Круто! Дійсно, для фанатів «Гри престолів» це, мабуть, як бальзам на душу, доки ми чекаємо восьмий сезон. Так, можна і пригадати, і цікаво побачити, тому що насправді дуже цікаві кадри є, і кожен бажаючий може переглянути 14 хвилин з першого сьомого сезону, зйомок сьомого сезону, 14 хвилин вони вже в вільному доступі є. Тож, я думаю, знайдуться бажаючі подивитися. Тому що до восьмого аж треба чекати буде цілий рік. Зйомки, якщо я не помиляюсь, відбуватимуться лише з жовтня або навіть з листопада. Ні, цього року зйомки. А презентація вже в 18-му році вийде десь ближче до зими. Новий сезон буде виходити так. Тому цілий рік будемо чекати. Ні Шерлока, ні «Гра престолів». Що нам дивитися? Будемо чекати. Будемо чекати, якщо ви фанати, такі як я і Оля, то дочекаємо. То фанати точно дочекаються, так. Так, переходимо далі. Цікава новина. Молодь більше ігнорує живе спілкування. Я здогадую, чому. Через гаджети, так? Через гаджети, так. Вченими було проведено деяке дослідження. Людей, що народилися після 1995 року, вчені називають поколінням Z. Або ж iGen. Вони значно менше зацікавлені в особистих знайомствах, ніж попереднє покоління. Вважають, що краще знайомство і спілкування – це в соціальних мережах. Ось, до такого висновку дійшов професор Державного університету Сан-Дієго Жан Женг. Він розповів, чим відрізняється покоління народжених після 95-го року. У дослідженні використовував дані про 11 мільйонів молодих людей із цієї групи. І він вважає, що діти віком від 14 до 18 років терпиміші до довколишніх, менш щасливі і менш підготовлені до дорослого життя, ніж попереднє покоління. Представники покоління Z воліють проводити дозвілля, списуючись з однолітками в соцмережах. Підлітки проводять величезну кількість часу зі своїми смартфонами, спілкуючись з друзями в електронному форматі. Тобто нема такого живого спілкування, піти поганяти в м'яч чи ще щось. Нема цього всього. Зараз вийдеш на двір, ці діти... Вже діти не знають, мабуть, що таке санджа. Просто в гаджетах, так. Нещодавно мене обігнав хлопчина на вигляд років, 8 йому було, на гіроскутері, просто мене обігнав, полетів далі по цьому тротуару. Дивишся, такого не було раніше, а зараз є. Також Женг сказав, що вони витрачають менше часу на спілкування з друзями особисто, розмовляючи з ними онлайн. Також зробив висновки, що це покоління Z навіть менше цікавиться протилежною статтю, ніж попереднє. З 91-го року інтимна активність у 14-15-річних у всьому світі знизилась майже на 40%. Ці підлітки в середньому отримують перший інтимний досвід не раніше 17 років, тобто на рік пізніше, ніж покоління X попереднє. Заявив. От такі от дослідження. Ну, будь сказати, що проблема в гаджетах. Випускають різні айфони, 8-10, а потім діти страждають. А між іншим, гаджетозалежність вже вчені давно прирівняли до алкозалежності, наркозалежності. Ось, і навіть виділили посттравматичний синдром, який є. Угорські вчені провели випробування, забрали у дітей смартфони і зафіксували схожі симптоми із, коли у алкоголіка забирають вжиток, підвищене серцебиття і розгубленість. Діти у вічі без смартфонів. Тому, які б там гаджети не виходили в світ, все ж... Звісно, потрібно йти в ногу з часом. Але в міру. Але щоб це не викликало у вас якоїсь залежності. Так, дійсно. Слідкуйте за новинками, слідкуйте за своїми дітьми, щоб вони не залежали від цих новинок. І посміхайтеся. Вдалого вам гарного дня. Та, і посмішка неодмінно зробить ваш день. До зустрічі.